Вітаю! Ви на каналі Бабусі і Піточки і не тільки. І герой сьогоднішнього відео – це агапантус, африканська лілія, рослина родини агапантусових. Це, мабуть, одна із єдиних лілій, що має не цибулину, а кореневище. Це найкрасивіша із агапантусових, на мій погляд. Я завжди думала, що він буває тільки синім. Роками так жила і так вважала. А тут я побачила і голубу, і білу, і фіолетову, і навіть біло-фіолетову. Ось як все починалося, коли я перший раз купила кореневище цієї африканської лілії. Ось таке воно дійсне, велике, сильне дуже, тому рослина потребує великого об'єму. Садиться в звичайну землю, але об'єм горщика повинен бути не менше 5 літрів. Ось так він виростає. І ви бачите, скільки діток іще з'являється із сплячих пазух. Ось такий білий у мене агапантус. Мій посаджений пізніше ще не цвіте. У період росту потребує багато добрив для росту та цвітіння, поливу та сонячного місця. Я думаю, що вам сподобалась розповідь. Сподобалося? Залишайтеся, підписуйтесь, задавайте питання, я з радістю і вам відповідатиму. Дякую за увагу, мирного неба тобі, Україна, на добраніч!